розказую матеріал останньої теми. Це марківські процеси прийняття рішення, і це алгоритми, зв'язані з напряму зв'язані з штучним інтелектом, які зараз, як це правильно сказати, дозволяють агенту вести себе, вчитися в незнайомому оточенні. Тобто це алгоритми, які дозволяють виходити з лабіринтів, шукати оптимальний вихід, зв'язувати різні задачі, зв'язані з навчанням, з підкріпленням. От класичний лабіринт, який Русіла і Норвіга колись його писали в цій книжці, така книжка «Сучасний штучний інтелект», товстелезна, там більше 1000 сторінок. От вони розглянули такий найпростіший приклад задачі виходу з лабіринту. І для того, щоб її розв'язати, нам потрібна деяка термінологія. Зараз, я згадав, де в мене це. Все попробую знайти. Так. Для цього нам потрібні деякі визначення. Значить, кожен агент, ми розглянемо в основному одноагентну постановку, в принципі, мультиагентна постановка теж тут буде за лаштунками. Значить, у кожного агента є певні можливості, з яких він вибирає, і є певна картина світу, тобто те, що він знає про навколишній світ. І ідея якби така, що в нього є певна функція, яку він намагається максимізувати. Ця функція описує навколишній світ і описує, наскільки його дії, які він вибирає, відповідають тій меті або ідеї, яка в нього, яка йому поставлена. Тобто, якщо в нього ідея, скажімо, вийти з лабіринту, то тоді його функція, це в певному, можна вважати, там, скільки кроків йому залишилось до виходу з лабіринту. Він цього не знає зарані, наприклад, він може тільки оцінювати. Або якщо в нього там необхідно вийти за мінімальну кількість кроків, тоді, він намагається оцінити найбільш прямий вихід, шлях до виходу. Для того, щоб оцінювати оцю штуку, оцінювати його, наскільки він добре рухається, наскільки він якісно приймає рішення, цю корисність треба оцінювати, але часто буває, що його дії недетерміністичні. Тобто він щось робить, в результаті виходить з якоюсь ймовірністю одне, з якоюсь ймовірністю щось інше. От в таких випадках якраз марківські процеси, і як правило, майже завжди в цих процесах виконується властивість Маркова. Справа в тому, що властивість Маркова – це така фундаментальна штука. Тобто що таке властивість Маркова? Властивість Маркова означає, що якщо ми знаходимося в певному стані процесу, то майбутні стани, ймовірності їх і наші дії в них залежать тільки від поточного стану і не залежать від попередніх станів. Це властивість Маркова. І виявляється, що будь-яку, практично будь-яку систему, модель можна перетворити в марківську. Наприклад, можна просто, це такий трюк трошки, можна просто додати всю історію попередню в опис кожного стану. Це така, штучний трюк, але він працює. Тобто, таким чином ми можемо, по суті, марковість є вскрізь. Ми можемо будь-яку систему, будь-яку модель перетворити на марківську. І дуже, насправді, важко придумати якийсь процес, який би не був марківський, з таким трюком, так скажемо. Якщо у нас марківський процес, тоді все залежить від того, в якому стані ми знаходимося,
І от у нас є функція переходу, яка описує ймовірність переходу зі стану S в стан S0 під дією A. Значить, в кожному стані, я нагадаю, що таке марківський, в даному випадку марківський процес, у нас є певні стани, от у нас, скажімо, стани S0, S1 і S2. Для кожного стану у нас є певні дії, можливо, тут може бути дія А, скажімо, 1 і дія А2. І для кожної дії у нас є переходи. Ну, тут це навіть складно зобразити зразу. Тобто під дією А1 ми з ймовірністю, скажімо, 0,2 переходимо в стан С1, а з ймовірністю 0,5 переходимо в стан С2, а з ймовірністю відповідно 0,3 ми лишаємося на місці. Тобто ці всі стрілочки зв'язані з дією А1. Так? Ну, давайте, а іншим кольором я виділю А2. А якщо ми виконуємо дію А2, то, скажімо, з ймовірністю 0,9 ми переходимо в стан С2, а з ймовірністю там 0,1 переходимо в стан С1. В залежності від дії у нас виникає система ймовірностей, і ми переходимо кудись. І тоді, якщо у нас задано в кожному стані, у нас задана функція U, значить функція U – це наша корисність в певному стані, ми її задаємо, то тоді ми можемо обчислити корисність, очікувана корисність від дії А в стані S. Якщо у нас задана функція U. Значить, це буде сума по всіх станах, які ми можемо перейти під дією А з стану S. І тоді ми можемо оцінити, наскільки, ми можемо взяти, скажімо, ту дію, яка дає нам максимально очікувану корисність в такій постановці. Значить, policy, в даному випадку policy – це наше відображення станів в дії. Тобто ми задаємо, яку дію ми будемо робити в кожному стані, і якщо ми задали цю дію, ми можемо обчислити корисність цієї policy. Тобто ми можемо порівнювати дві policy. Якщо у нас є policy 1 і policy 2, ми можемо запустити цю модель, пройтись, виміряти і після цього сказати, що ця policy дає в середньому кращу корисність. Тобто, коли ми задаємо марківський процес прийняття рішень, нам треба задати декілька елементів. Тобто, нам треба задати стани, дії в станах, ймовірності переходу, потім початковий стан і функцію виграшу, тобто, скільки ми виграємо там в кожному стані. От, і коли ми рахуємо функцію корисності, то, в принципі, є декілька підходів, як це робити. І, три загальнодоступних, не всі з них використовуються. Скажімо, у кожної є своя область застосування. Значить, повна винагорода – це коли ми точно знаємо, що у нас скінченна кількість кроків, ми не можемо ніде попасти в цикл, ми не можемо нескінченно крутитися, у нас скінченна кількість кроків, тоді можна суму виграшів просто брати. Можна брати середню винагороду, але тоді, якщо у нас буде нескінченна кількість дій, скажімо, у агента, він має десь попадати в цикл, тоді для нього будь-які дії на початку будуть неважливі. Тому що якщо він якось виходить до кінця, то він завжди може до нескінченності там крутитися і відповідно підняти своє середнє максимально. І тому, в принципі, найбільш популярним тим, яким використовується, є дисконтована винагорода. Значить, дисконтована винагорода, коли у нас є певний дисконт від 0 до 1, це змінна, на яку ми зменшуємо майбутній очікуваний виграш. Це, в принципі, найбільш логічно, тому що люди теж так роблять, що 100 гривень сьогодні і 100 гривень через рік – це не ті самі 100 гривень. Тобто ті майбутні 100 гривень, вони якби дешевше мають бути, тому що там інфляція, тому що ви могли б їх там покласти в банк щось заробити, або просто використати щось заробити. Тому коли у вас є дві суми в різний момент часу, вони відрізняються, однакові навіть.
І логічно, що майбутні виграші мають дисконтуватися. І саме цей підхід дозволяє побудувати, ну, в нашому випадку, алгоритм, який найкращим чином проходить цей лабіринт. Далі я вам прислав NetLogo. Зараз я пробую його пошерити. Так, а де мій NetLogo? Секундочку. Зараз він завис, там завантажити треба. Сьогодні ми попробуємо. Сьогодні ми попробуємо таку модель завести. Тільки мені вдасться запустити NetLogo. Це файл, який я вам прислав в Telegram. Будь ласка, ознайомтесь. Значить, у нас тут. Вибачте, ви вже прислали в Telegram? Да, я прислав зранку о 8:27. Та ні, нема нічого. Так, це ви з Могилянка чи Каву? Могилянка. Ось я плюсик поставив. А, все, не в ту групу прислав, все зрозумів. Зараз, секундочку. Да. Ага. Прийшло? Так, прийшло. Значить, це просто для того, щоб ви швидко візуалізували, щоб ви не морочились з візуалізацією. Значить, у нас є така модель. У нас є агент, який з'являється в лівому верхньому кутику завжди. Це точка входу. І є точка виходу, куди йому треба добратися. Але тут є, значить, моменти. Є вулкани. Якщо він туди потрапляє, то він мінус 50, ну, вмирає, значить мінус 50. Є камні, через які не можна йти, це чорні клітинки. Ну, давайте для початку у нас все по нулям буде. Так, крім цього, у нього є бонусна клітинка, де він, якщо він заходить сюди, то він отримає плюс 2, а так за кожен крок він отримає мінус 1. Значить, йому треба, агент цього не знає, він просто ходить. Йому треба навчитись проходити з цієї точки в цю точку з in в out за мінімальний час. Значить, ну і в ідеалі, якщо там будуть вулкани чи каміння, то він має їх обходити. Давайте по коду пройдемося. Значить, у нас тут Global Reward, є ці клас вокерів, тобто тих, хто ходить, ну він один у нас. Current reward. Ну і тут, власне, що робиться? Тут просто будується поклітинно будується цей світ. Значить, ми створюємо вулкани, камні. Ну, от, скажімо, цей стоп можна поки закоментувати, бо він нам не допоможе особливо. Ну, я просто говорю, що його можна закоментувати, тому що я буду відкривати інші. А draw lines ми просто проводимо лінії по всіх. Ну, між всіма патчами. І таким чином проводимо сітку. Ну, це так, один із способів провести сітку. І зараз нам треба реалізувати
оці up, down, left, right. Давайте я, а можна було просто. Да, мабуть, це теж треба вам прислати, тому що ну, це ще поки. Це ще поки не цікаво. Я просто тоді цей код, мабуть, просто пришлю другий файл. Вибачте, не той файл. Не з того файлу почав. Треба було з другого починати. Зараз секундочку. Так, другий файл послав Могилянку. Значить, тут у нас вже реалізовані дії. Ну і вони реалізовані уніфіковано. Ми просто по кожному кнопці встановлюємо активну дію і далі виконуємо дію. А дія виконується в залежності від. Чому таким чином? Ну, тому що якщо нам треба додати ще одну дію або прибрати ще одну дію, нам це набагато легше. Ми просто заберемо звідси цю частинку. А якщо треба активізувати, то теж легше, нам треба додати ще одну дію і не треба якби змінювати структуру програми. Значить, таким чином у нас є ось такі, ну, ось у нас ходить агент, да, по цьому світу. Я можу цими клавішами його рухати, ну ось така гра. Тепер нам потрібно, або точніше вам, обчислити reward. Тобто давайте ми попробуємо, точніше ви попробуєте додати функцію, яка називається calculate reward. Значить, нам потрібно, да, слухаю. А ви точно підправили новий файл? Я відправив, але в мене щось не прочитаний у вас. У нас в чаті тільки один. Перший той, що відправив. Вже я знову туди відправив. Зараз. Да. Да, знову. Тепер є. Дякую. Так, да, значить, треба додати calculate reward. Де береться reward? Reward береться в мітках патчів. Тобто, якщо у нас є, значить, бачите, ага, ну, мітка патчів це, мабуть, не дуже гарна ідея. Зараз. От, мабуть, нам треба зробити ще функцію таку, ну, patches own додати. І в цих patches own буде reward. Тоді ми просто будемо set reward мінус один. Тут set reward 2. Тут set reward 100. І тут set reward мінус 50. Нам. От, у каміння немає ревордів. У цих немає ревордів. Єдине, що якщо у нас. Ага. Якщо у нас тут. Ну, ми на чорний не будемо заходити, просто тому reward не буде. І тепер нам просто треба додати до реворду. Значить, set який там total reward. Або зараз current reward, краще так. Total reward це буде в кінці. Тобто set current reward
current reward плюс reward of page here. Так, да. На початку у нього там реворди будуть нульові, там де тепер я дивлюсь, так. Да, от бачите, current reward пішов. От ми закінчили. Сетап знову. Ось таким чином reward працює. Ну і людині, очевидно, як проходити з точки А в точку Б, а от комп'ютеру треба це якби розказати. Тобто нам, наше завдання зараз – це побудувати такий алгоритм, який би навчався, не просто ну, ходив випадково, а саме навчався. Зараз ми попробуємо це зробити. Ах, так, так, так. Зараз. Давайте перше завдання. Давайте ми встановимо. Тобто нам треба порівнювати різні полісі. Для того, щоб порівнювати полісі, нам потрібно задати якусь полісі. Тобто нам потрібно задати полісі, щоб він якось ходив. Для початку просто ходив. І тоді ми зможемо запускати різні епізоди і дивитися, як він себе веде там в різних епізодах. Значить, давайте зробимо перше, ми зробимо випадкову полісі. Тобто, коли він з'являється тут на початку, він шукає сусідній патч, у якого колір ну, білий або сірий. Якщо є патч, у якого зелений колір сусідів, то він тоді туди обов'язково йде. Якщо в нього є сусіди білі або сірі, тоді він випадковим чином вибирає один із них. І тут теж, якщо є сусіди білі або сірі, то він випадковим чином вибирає один із них. І він буде таким чином випадково якось блукати, там так, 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 так. І в кінці кінців попаде на зелений патч, рано чи пізно. І нам потрібно обчислити, і в цей момент ми запишемо total reward в список оцей total rewardів, а потім запустимо це 100 раз або там 1000 раз, і подивимося, який буде середній total reward. Ось така у нас ідея аналізу. Тож після цього ми попробуємо реалізувати більш розумну стратегію пошуку. Давайте ви попробуєте це зробити. Якщо, ну, а я через деякий, а я підключусь, ну.
Так, ну хорошо, давайте. Хтось. Якщо хтось щось зробив, то покажіть. Ну, або розкажіть. Це, мабуть. Значить, я хочу зробити random policy. Так. Я хочу зробити random policy. Давайте я. Значить, set random policy. Так, set random policy. Це у нас буде функція. І ця функція буде. Я, мабуть, трошки вас збив. Це не то, що. Він не просто ходить. Ми хочемо оцінити саму policy. І для policy нам треба обчислити. Значить, нам треба для кожного патчу задати напрямок. Значить, ask patches with pcolor white. Так. If else у них є сусіди. Neighbors for це 4 сусіда праворуч, ліворуч, вгору, вниз. З кольором зелений. Зелений це вихід. Тому, якщо це так, тоді нам зразу нам треба встановити policy. Так, а да, policy нам треба додати policy в патчі. Policy. Policy. Так, і тепер, да, ну зараз ми це зробимо, ага. І тепер ми встановимо policy, якщо це сусідній, то policy буде towards one of neighbors for with color green. Він один, але якщо для гарантії краще написати one of. Якщо це не виконується, тоді просто беремо сусіда з білим кольором. Set policy towards one of neighbors with the color white. With the color white. І тепер нам ще треба зробити show policy процедуру, яка ask patches. І встановлює лейбл set plabel policy. Set plabel policy. Так, що помилка якась. Якщо це більше нуля. Так, тепер попробуємо додати кнопочки. Set random policy і кнопочку show policy. Так, set random policy, show policy. Ага, ну от бачите, у нас є тут насправді для зеленого не треба задати policy. Тобто тут нульовий policy 0 – це кут поворота. Тобто нульовий – це, по-моєму, сюди. Зараз, якщо це нульовий. Зараз нульовий. Будемо перевіряти. Тобто ми задали якусь policy. Тепер нам треба її обчислити. Так, якщо у нас є зелені, то до зелених. Якщо ні, тоді до одного з білих. Тепер давайте, зробимо to perform policy. Так, perform policy, perform policy. Ага.
Ну, нехай у нас буде Let Max Epoch. Epoch Number Generations. Для того, щоб Number Iterations, значить, нам треба, щоб вони порівнювались, Number Iterations буде слайдер, який ми задаємо на інтерфейсі. Зараз. Так, щоб зразу, щоб не забути, у нас буде Number Iteration, там по замовченням 100. Ну, так, 100. Number Iterations. Set Epoch 0. Let success false. Значить, це ми готуємося до виконання policy. Так, while epoch менше number iterations, ми виконуємо наступну процедуру. Давайте я її спочатку намічу. Значить, create new worker. Так. Дальше until green patch perform policy і calculate reward total reward and show total reward histogram. Щось такий у нас план для того, щоб імплементувати цю випадкову policy, як ми задали. Як ми створюємо нового волкера? Значить, якщо ми, незалежно як ми закінчили, ми вбиваємо попереднього. А якщо у нас є walker, walkers die, значить, це ми, create нового, це включає в себе знищення старого. Далі я скопіюю шматок з цього сетапа, де ми створювали вокера. Зараз, де він тут? А де ми його створювали? Тобто ми беремо цей патч і створюємо вокера. Тільки єдине, що нам не треба його фарбувати зараз, оце нам тільки треба створити тут вокера. Magenta, person, size і ще можна current reward 0. Створили вокера. Давайте зробимо set let. Да, let. Давайте створимо. А, єдине, що зараз ми в нескінченний цикл попадемо. Ага, ну давайте тут є set epoch. Epoch плюс 1. Вибачте. Окей, так, встановив, да. Попробуємо тепер виконати, як я його назвав? Perform policy, да? Perform policy. Зробимо кнопочку perform policy. Так. Ну, вона нічого не робить. Там просто проходить. Ну, людинка створюється і там попередня знищується. Так, тепер нам потрібно
проходити, поки ми не while success не true. Поки success не true, ми кожному вокеру, ну, у нас один, але може бути більше, поки що так будемо писати. Плюс, якщо писати одного вокера, то треба явно вказувати його номер, а це незручно його зберігати. Тому будемо так. Так, тепер, що буде робити вокер? Він значить, set heading policy of patch here. Він просто бере policy того патча, на якому він знаходиться, і йде вперед. Тепер, якщо color, якщо ми дійшли до зеленого, patch here равно green, тоді set success true, і ми виходимо. Що нам ще треба? Нам потрібно перед тим, як ми робимо крок, set current reward, current reward плюс reward of patch here. Current reward, reward of patch here. Так, ну і от давайте попробуємо. Значить, ми спочатку, давайте perform policy. І зразу вилетів на чорне. Так, що то не так. Зараз щось в полісі не так. Ага, я питаю тільки патч, у яких колір білий, а це неправильно. Значить, о white, о color давно blue, це початкове, о color давно, достатньо. Ще можна сірий, але ми його поки враховувати не будемо. Так, P-Color, звісно, P-Color. Так, встановлюємо setup, random policy, show policy, perform policy. Так, поки дуже... що воно зависло? Воно ж мало вилетіти. Ладно. Це нормально. Єдине, що десь я тут не збільшив while success не true. Ага. Кількість епох то я зробив, а от кількість кількість ходів всередині кожної полісі нам ще треба обмежити. Так, давайте ще ми зробимо, щоб ми могли бачити, як він йде. Додамо weight. Раз. І максимальну кількість ходів. Тобто, let max steps, нехай поки буде 100. Тобто, якщо це true, або steps менше max steps. Да? І тоді і let steps 0. Тоді ми тут всередині будемо ask set steps плюс 1. От таким чином ми побачимо, як він ходить.
побачимо, як він. І якщо у нас успішний дохід, незалежно від того, як ми, якщо ми вийшли з цього циклу, ми встановлюємо global reward. Да, де наш global reward? Total reward. Ми в total reward запишемо, значить, це то total reward, fput current reward, total reward. Це дасть нам можливість записувати списком всю інформацію. Так, щось не так. Що не так? Perform policy. Я зрозумів. Я не можу це робити не в агенті. От, ask workers. Так, ділимо setup, random policy. Ой, поганий цей, тому що дав деяких. Так, set random policy. Покажемо policy, perform policy. Ну от ми попали на цикл. Ми будемо в цьому циклі. Тобто це якби мінус випадкової policy, що якщо у нас невдало склалося, то все, ми якби попадаємо в цикл. Тому тут треба щось придумати зараз, щоб у нас такого не було. Що ми можемо придумати, щоб такого не було? Ну, перше, ми можемо більш розумно встановлювати цю policy. Я б хотів все-таки, щоб вона була випадкова. Зараз тоді так. Можна зробити. Set policy towards. Ага. Час, так. Тобто нам треба унеможливити ситуацію, коли один дивиться на іншого, тобто коли у них полісі співпадають. Ту-ту-ту. А це досить ймовірно виходить, да? Давайте ми зробимо наступне. Ми зробимо. Let neighbors purchase at зараз я хочу взяти тільки тих, які праворуч або вниз.
От, випадково взяти один патч праворуч, один вниз. Тільки, щоб вони були білі. Тобто нам треба взяти патч, які відрізняються. Патч at мінус 1, 0. Зараз. Патч at 1, 0. Це буде по x право. Це буде один патч. А другий буде патч по x 0, а по y мінус 1. Тобто вниз. Так, і towards one of neighbors. With the color white. От такий. Ага, тут. Patch at. Да? От так. Так, а що не так? Зараз подивлюсь. Patch at. Це щось. Ні, це не з патчем. Патч нормально з лістом. Тобто я ліст неправильно роблю. Ой. От це я зря. Це я витягнув код. Ага, так. Секунду, зараз я зараз щось придумаю. Ох, так, де мій лого? Помилка тут. Так, беремо колір, беремо патчі білий і синій, рахуємо сусідів зеленим, якщо є, то тоді до них. Якщо немає сусідів, тоді беремо список, ага. Патчес, я хочу взяти такий agent set. Так, right. Я хочу взяти agent set із патчів. Для цього мені треба взяти декілька патчів. Ну, тільки не список, тому що на список вона ругається. Так, давайте так, все-таки я зрозумію, де помилка. Тобто йому треба agent set, а я дав йому список.
Ну, хорошо. Чим йому список не подобається? А, список не можна. Хорошо, по-другому. Так, тоді нехай у нас сусіди це будуть наші сусіди з кольором білий. І по координата по іксу більше моєї. Той, який патч, який визиває. Або координата по ігріку буде менше моєї. От, тоді, тоді у нас буде такі сусіди. І обов'язково буде... Ні, не обов'язково буде принаймні один. А, так, обов'язково буде принаймні один, тому що ситуація, коли у нас сусід зелений, ми вже розглянули. У всіх інших у нас обов'язково буде один білий сусід, у якого або координата по іксу більше, або координата по ігріку менше. І тоді ми до нього і будемо йти. Такий дуже проста дубова схема. Так, значить, 90 – це праворуч, 180 – вниз. 90 сюди. І тепер, якщо ми perform policy, він буде йти по тих, по тому напрямку. І така дубова конструкція, по суті, ну, якщо ми попали на зелений, то нам треба закінчувати зразу, а не чекати кінця епохи. От. А чому ми не закінчуємо? А, бо тут or, а треба було end. Тільки тоді ми закінчили зразу після. Так, от у нас є тоді такі. Ага, ну все, да, це вже пішла помилка FPUT. А помилка FPUT, тому що ось тут в сетапі треба ініціалізувати global reward як порожній список. Так. Policy хотів зробити. Забув. Ага, да. Ще, бачите, не додало reward. А чому не додало reward? Чому не додало reward? Тобто ми тут пройшли. А, тому що ось тут треба ще додати reward. Якщо ми дійшли до зеленого, то ми поза чергою додаємо reward. І після цього закінчуємо. Ось. Так, і додамо гістограму цих total reward'ів, або не гістограму, а краще так, total reward. Краще просто додамо графік цих total reward'ів. Для того, щоб він працював, нам, правда, треба додати ще тіки. І прискорити це все, що я поставив wait. Да, як бачите, у нас працює система.
У нас є обчислення ревордів. Єдине, що у нас немає візуалізації, але візуалізації у нас немає, тому що ми не додали тік, тобто не додали цей гра, не додали каунтер внутрішній. Тепер ми додаємо і ми приберемо, зробимо вейтинг менший. Ось, тоді у нас, по ідеї, має працювати так, як я задумав. Значить, ми створюємо random policy, ось ми її показуємо, виконуємо. Так, чомусь, ага. Не працює тільки графік, тому що, ага, для того, щоб ліст... Так, чи що? Instagram. Ні. Ну, добре. Так. Зараз, секунду, згадаю, як ми як там найпростіше це зробити в нетлогу. Зглянемо. Такс, такс, такс. Угу. Так. Ліст точно можна за вивести 100%. Random policy, так, і запускаємо. Так, тільки щось ліст, тобто плод щось не видає. А чому? Гістограм, total reward у нас є. Може то, що вони всі... А, ну ладно. Може дійсно... Так, зробити 100-100. Ага, о, да. Гістограма працює, а просто у нас всі... Просто у нас всі... Однак, ну, це логічно, тому що у нас зараз немає випадковостей. Значить, для того, щоб були випадковості, і це, в принципі, наступне завдання, нам треба додати... щоб у нас дії виконувалися з певною ймовірністю. Значить, я хочу, щоб дії виконувалися з певною ймовірністю. Тобто я маю задати випадкову, випадкові дії, які б... Якщо ми хочемо зробити вгору, то ми не завжди йдемо вгору, ми з якоюсь ймовірністю йдемо вгору, а з іншими ймовірностями йдемо там, в інші напрямки. Така у нас є невизначеність. Зараз я попробую продемонструвати цю ідею.
запущу. Інший приклад. Так, от ми встановимо random policy. Show policy. Ага, от у нас policy. І у нас є ймовірність 90%, з якою ми йдемо. Ну і, наприклад, ми хочемо запустити цей тест. Ну, для даної полісі він якийсь не дуже вдалий. Тепер ми припустимо, ми порахуємо value iteration. Find best policy. Так. Так, value iteration. І тепер, якщо ми запустимо find best policy, то, як ви бачите, ось воно знайшло найкращу policy, але іноді ми, оскільки у нас є певна ймовірність, то ми іноді сходимо з цієї policy, тому що у нас є 90%, як ми йдемо так, як треба, а решта 10%, що ми звалимося з цієї найкращої полісі, але тим не менше це краще, ніж... І це дозволяє агенту більш гнучко рухатися в, ну, такий невідомому середовищі. Тобто ми знаходимо... Якщо ми збільшимо цю ймовірність, то, відповідно, у нас, як бачите, зараз у нас успішність 36%, average reward 14%, але це поки що. З часом все-таки ця policy буде досить успішна. Ну, тобто, на невеликому цьому вона, я думаю, підніме success rate до 90%, тому що це взагалі-то його, ну, більш-менш. Тут дуже невдало, бачите, тут два, ну, вулкана, і він звалюється періодично то в один, то в другий. Це трошки знижує йому якби рейд. І це модель, з якою ми попрацюємо вже наступного разу. Зараз я тільки розкажу основні деталі. Значить, два алгоритми, які я хотів би, щоб ми зрозуміли, це Q-learning, це перший, якби, і value iteration. Значить, value iteration використовує інформацію про світ, тобто він знає модель MDP, знає ймовірності, це його мінус, тому що він вимагає знання про все фактично. А Q-learning нічого не вимагає. Тобто, якщо ми, скажімо, запустимо Q-learning, то зараз, а він не пам'ятаю, що він тут реалізований, мабуть, не реалізований. Да. Якщо ми запустимо Q-learning, то виглядає це приблизно як value iteration, але в невідомій обстановці. Тобто, коли у нас є Q-learning, зараз я вам покажу, як працює Q-learning. Знову-таки, я сьогодні просто хотів розказати саму першу policy і показати основні елементи моделі. А Q-learning і все інше ми попробуємо наступний раз розібратись. Значить, ось у нас так, занадто великий. Встановлюємо, да, сетап. Значить, Q-learning працює наступним чином. З кожним станом зв'язується табличка, і ця табличка описує можливі напрямки звідси. Значить, і коли він ходить, він кожному стану присвоює певну вагу, ну, тобто він за кожен крок, скажімо, мінус один, якщо він потрапляє в вулкан, то це мінус 50. І оці чотири напрямки – це напрямки праворуч, вниз, ліворуч і вгору. І коли він проходить в цьому напрямку, він розуміє, який ревард він отримав
при проходженні в цьому напрямку і записує це в таблицю відповідно до цього стану. Зараз я зупиню, попробую. Або, да, можна під час. Тобто, ідея кюльорінга наступна. У нас є, скажімо, стан S. З цим станом зв'язано 4 дії. Праворуч, ліворуч, вниз, ну і вгору. Ну, в даному випадку, якщо ми йдемо вгору, то ми вертаємося на саму цю клітинку. З кожним кроком, з кожним станом також у нас є функція виграшу, reward. За кожен хід вона дає мінус один. І поки що аген нічого не знає про навколишній світ взагалі. Тобто він потрапив в клітинку цю, зробив крок, опинився тут. Всі напрямки для нього однакові, він нічого про них не знає. Він спускається вниз і отримує мінус один. Значить, він зв'язує з цим напрямком мінус один. Потім він іде сюди, теж отримав мінус один, зв'язує з цим напрямком мінус один. Пішов сюди вниз, отримав мінус 50. Зв'язує з цим напрямком мінус 50. Тепер, потрапивши в цей стан, він знає, що рухатись вниз – це мінус 50. А рухатись, скажімо, праворуч – там це мінус 1. А вгору – там стільки-то. І таким чином він намагається, і він не рухається туди, де в нього найгірший результат. Він намагається дослідити ті в нього є exploration rate, який визначає, наскільки він буде пробувати щось нове, наскільки він буде пробувати те, що вже є. Тобто в даному випадку він просто намагається рухатися в тому напрямку, який дає йому нульовий цей. Ну, він вже знає, наприклад, що ось тут. Якщо він потрапляє сюди, то він отримає 100. Іде праворуч, він отримає 100. І як тільки він зрозуміє, от він зрозумів, що звідси вниз теж 100. Тобто таким чином кюльорнінг в фоновому режимі, ну, потихеньку, з невеличкими кроками, фактично будує оцю структуру марковського процесу з виграшами, марковського керованого процесу з виграшами, який дає можливість все зрозуміти про світ. От зараз він, бачите, він досліджує все, досліджує всі напрямки, але рано чи пізно він зробить такий лінк, коли він зрозуміє, що ось звідси піде вниз, тепер у нього є чіткий шлях, що звідси він може заробити 94, звідси він може заробити 100. Як тільки він пройде так, що попаде сюди зверху або праворуч, це зразу запам'ятає. От зараз, бачите, сюди записалось 88. Тобто 88 означає, що тепер у нього є, я зараз зазітру і намалюю, той напрямок найкращих дій, який він будує через Q-Learning як найкращу полісі. Це він вже знає, тут 94, це він теж вже знає. Таким чином, потрапивши сюди, він буде з великою ймовірністю рухатись вже по тому напрямку, який він зрозумів. Тобто, таким чином, ми можемо будь-яку незнайому цю модель дослідити, і це не обов'язково лабіринт, це може бути все, що завгодно, і поступово встановити, ось бачите, ось вже 82 встановилося, тобто поступово він встановлює найкращу полісі, яка дає йому найкращий, якби ось тут 82, тобто ті рухи, які дають йому найкращий виграш, він уже знає, що якщо він потрапив сюди, він потрапить ось сюди на зелену клітинку і отримає найкращий результат. Ну, дослідив. Ну, він періодично, якщо він потрапляє в незнайомі місця, то він намагається досліджувати. Зараз йому трошки ще треба часу, щоб зрозуміти, що ось це найкраще можливо. Да. От так працює Q-Learning. І це один із базових, такий дуже простих алгоритмів навчання, і дозволяє в незнайомому середовищі агенту рухатися, ну, фактично, інтелектуально. От. Так, ось тут він зрозумів. Зараз він пройде шлях, да, ось тут зрозумів, і буде постійно ходити до зеленого. Ну, і тут, бачите, випадковість. Він може звідси сюди піти, може звідси, тому що він не рахує для початкової цієї, він не рахує
Все, ну і тепер буде рухатися постійно або таким шляхом, або таким шляхом. Ну, постійно в нього є exploitation rate 3%, тому іноді, дуже там рідко, він буде exploration rate 3%, тобто іноді він буде відходити і шукати якісь можливі варіанти відгалудження, і шукати якусь найкращу. Ну, в принципі, це його якби основний напрямок, який дає йому найбільший виграш. Значить, по Q-learning'у є питання, зрозуміла, ну, ідея принаймні. Я не говорю зараз про програму, хоча це дуже популярний алгоритм, і ви його знайдете багато дуже де. Якщо питань нема, тоді давайте перейдемо до лабораторних, можливо. Значить, код Q-learning'а я можу прислати. Угу.